Це Пенелопа. Їй 16 років. Народилась вона в Миколаївському зоопарку в 2005-му. Агрипина з того ж виводку, але випускають у відкритий вольєр тигриць по черзі. Ну, кішки вже в достатньо поважному віці, і вони вже не товаришують між собою. Кішка – це… Люба кішка – це тварина, яка не живе сім'ями або групами, окрім левів. Вони в природі живуть на самоті, ведуть поодинокий спосіб життя. Коли вони ще були молоді, вони товаришували. Потім з настанням статевої зрілості вони перестали товаришувати, стали між ними конфлікти. Важать такі особини до 300 кілограмів. Раціон тигра складає 11 кілограмів м'яса на кістці, це самець, і самиця отримує 9 кілограм яловичини на кістці в день і 1 кілограм риби. Є один голодний день, тому що в природі не кожен день тигру вдається здобич спіймати, і один день, коли їм дають живий корм. Тваринне годування хижаків вирощують у спеціальному відділі. Для тигрів – це кролі. Хижаку треба, так як і в природі, отримувати в раціоні, ну, щоб було і кров, і кістки, шкіра, сухожилля. Це все треба, щоб кішка отримувала. Перші амурські тигри в Миколаївському зоопарку з'явились в 1978 році. З того часу від понад 80 особин з'явилось 70 тигренят, які розвезені по зоопарках світу, говорить Наталя Гоболенко. Олександр Гордієнко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.